проспект Космонавтів, розміщений у житловому мікрорайоні Вишенька у Вінниці. Через одну зупинку від будинку, в якому я живу. Це самий довгий прогулянковий маршрут, що проходить поперек практично всього міста. В 2016 році міська влада почала реконструювати проспект, втілюючи у ньому своє бачення сучасного міста та міського комфорту. Намагаючись розчинитись в міському комфорті, ми часто натикаємось на сіру блокову радянську забудову, що мало асоціюється із образом краси та щастя. Радянська політика відмови від надмірностей в архітектурі, ймовірно, спрацювала як стиснута пружина, яка при отриманні відповідних ресурсів та можливостей до покращення в сучасності розпрямилась білими зубами зашитих в пластик балконів, різнокольоровими пластирями утеплень, сірниковими коробками прибудов та какофонічними криками рекламних вивісок. Реконструкція проспекту Космонавтів втілює поточні смаки та прагнення як влади, так і мешканців міста. Це свого роду бажання проєвропейської модернізації разом із неможливістю відійти від радянського світогляду та способу життя, що обертається навколо раннього шлюбу, дітонародження та очікування опіки з боку влади. Перетворення реконструкції в іделічний простір, де можна безпечно гуляти з дітьми, та який увінчений доволі специфічними розважальними монументами, проводиться на фоні очевидних інфраструктурних проблем навколишніх старих будинків. Як правило, влада створює громадські простори із чітко визначеним функціоналом. Міські очільники привносять в сірий та некрасивий побут жителів району частину свята, видовища, яке хочеться зафіксувати, яким хочеться поділитись. Фотографія з міською прикрасою виступає таким собі фільтром, який дозволяє відділити красиве від некрасивого, важливе від неважливого. Не в останню чергу через фотографування нові об'єкти стають частиною нової міської міфології. Фото на пам'ять привласнює собі новий об'єкт, робить його предметом приватної колекції спогадів, яку можна створювати безкоштовно та до якої можна потім повернутися. Так само можна порівняти встановлені у місті прикраси із прикрасами натільними. Якби Атлант або новий постамент для радянського літака були натільними прикрасами, то їх прийняття відбувалось би не тільки через некритичність та фотографію, але й через безпосередній контакт із тілом людини, який буде впускати чиновницькі покращення в особистий фізичний простір та формуватиме тілесну пам'ять поруч із пам'яттю символічною. Thank you.
Реконструкція Вінницького проспекту відбувається із огляданням на європейські зразки, які ніби в кривому дзеркалі відтворюються на пострадянському мікрорайоні. Буржуазний кіч Європи імітується через містечковий кіч українського міста. Гомоеротичність Аполлона переходить в соцреалістичний патетизм Атланта. Фрідріх Шіллер говорив, що сентиментальна поезія особливо прив'язана до образів, які найчастіше і найприродніше дають почуття задоволення. А саме, образів дитинства, маленьких тварин, дарів моря, мушель, красивих пейзажів тощо. За допомогою кітчу вкорінюються певні смаки та стимулюються емоції. Осучаснюються старі і нові міфи. Необхідність досягнення щасливого майбутнього в сучасності перегукується із подібним радянським імперативом. Потребу в героях та взірцях для наслідування можна знайти як в радянському минулому, так і в українській модерності. Потреба в героях, звісно, теж кіч. Кіч – це своєрідний засіб перекодування і, зокрема, травестіювання високої культури. Але чи існує в чистому вигляді ця висока культура у світі, яким керують підприємці та фінансисти? Що взагалі ми можемо назвати зараз високим стилем? Проспект космонавтів у Вінниці після реконструкції можна розглядати як певну модель іделічного українського щастя, яке вже майже досягнуте.